результаті ранкових обстрілів міста було пошкоджено 18 тролейбусів комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Про це повідомила прес-служба підприємства. Наразі працівники здійснюють технічний огляд пошкодженого транспорту. Ще один зі снарядів російських військ влучив в автостоянку. На місці сталося загоряння автівок. Вибуховою хвилею в автобусах та легкових автомобілях повибивали вікна, деякий транспорт не підлягає ремонту. В результаті взриву розкорочений і знищений напроч порядка десятка машин, автобуси, грузові машини. Сила взриву така, що машини відлітали до 30-40 метрів. Значить, глибина воронки ви можете побачити при зйомці. Десь формат порядка 5 на 3 метри глибиною. Осколки машини, капот, в частности, переброшен через двухэтажное здание. Жертв, к счастью, и пострадавших немає.